цій акції ми долучилися від з тої нагоди, що УК «Схід» передала нам естафету. Тобто вони розпочали перші здавати кров для наших дітей. Значить, ця акція була нами підтримана, і ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день діти – це саме головне в нас в Україні. І тому ми сьогодні прибули всі сюди, бажаючи здати кров, і ті, які можуть здати кров. Самі розумієте, час такий, що на сьогоднішній день не всі офіцери можуть здати кров. За деяких причин, які ви самі знаєте.